там в Дніпрі катався. Ай, гарна барабулька. Шашличком. Запах треба передати. Клас такий. Не, не класно, та ні. Треба перевірити, як він ці поставити. Ми будемо участвувати, знаєш? Льова наробився, ми зараз так. О, бачиш? Уже участвуєш? Я все знімаю, все знімаю. Допомога є? Це є один повар, знаєш, як він солить, там приправи дає. О, о, давай, давай, давай. Льова, Льова, повтори. Нормально делай все. Мы же лідні парни, не? Так ты умеешь служить? Льова, м'ясо не забирати. Я вже нема, воно вже сховали сюди, вже все. Барабуля я вже згамала.